Чоловік шукає щось потасного і застосування себе в тим, що він буде якесь значення мав в тим процесі. Він кимсь буде в тим процесі, який якась там ідея, якийсь там рух. І він в тим руханні політичним, ідеовим, якимсь там сполечним великим, він щось. Тоді та ідея його інтригує. А на чим та ідея полега? Чиїм коштом? Друга Річ Посполіта своїм потосним ідея, яка розвалила ще за 17 днів, коли хітлеровці здептали польським. Бо та ідея, Друга Річ Посполіта, була за рахунок України, українцям, своїх братів, християн, принаймні, як це не братів. А братья стали ты, которые сейчас хандлюем с Путиным. Балаган в голове поляка треба якимсь чином вычищать. Але только одними потосиками. Ніц того злого шатана не згарнеш. И сам в Польсе. Правдивы поляцы. И то кобеты. Чего не повеш о веле мужчизнах в польской политице. Которые стали уж гермафродитами, напол педалями, напол звежами, которых не створил Бог, а звежонтками, которые скреатовал шатан. Але сенс в тим же, приклад, наприклад, кобіти, которым можна подівять, принаймні на день дійшіший, я не мовлю, що буде там ютро поюче, побачимо, Малгожата Фасерман. Для чого вона така, яку можна подівять, як політик, як пікна кобіта, як аналітик, скутечний, супераналітик. Причеж не тільки у ній згинули самі близькі люди, не ті, яких ми любимо, як вона мовить, з телевізії, а родні, то вона згубила щось важного, саме найліпших людей в своїм житті. Але тут сам дефініція, яку я навіть не бачив, але зараз, коя же там логіки можна зложити, що місце Ярослава Качинського було місцем Збіднєва Вассермана, її ойця. Так ще склада, що у чоловіка щось важного в тим житті, що його родні зробили в Польсі причіск патріотичний таким гмахом, що її родні таким чином урятували життя Ярославу Качинському, який зараз домінює в тій політиці. І я молю ще Богу, щоб Ярослав Качинський домінував і надалі в польській політиці дуже скутечно, тільки не за рахунок України, не за рахунок кламств, не тільки Семашки, там, Залєцького і Жаринов, різних там псевдо по різних документах, і не угинув ще причіску і політичному шантажу тих доносителей на пана Пілсудського, на, не мовимо пана, на маршалка Пілсудського, як дмовські, продмовські, не, то не сам нація польська, то якісь народовці, продмовські, вінницькі, ружні змяни, наслідовці змян, теж псевдонародовці. Модлимо ще і українці руніш, і на передній лінії фронту за Ярослава Качинського, щоб він не угинув ще перед тими псевдополяками, псевдополітиками. Так зложилася політична ситуація. То не сам метафізичне ружне бздете, то звикла християнська логіка. Гдиби не
Крев 96 польських патріотів. Піс з таким народом білмасовським в Польщі, який кричить: «А, мільйон українців!» А німці кричать: «О, 2-3 мільйони поляків! Ми не хочемо тут українців в Польщі!» Ми не хочемо, давайте вимінячимо народами. Поляці додому, українці на місце. Поляков до Англии, до немцев, в Великой Британии, до Холландии и решта. Ну, так ж, теж не мовимся. Але они так сугируют, там, чи молодочане рубатство, то всех скаржепытна польска на маршалка Пилсудского. Модлимо еще и чекамо, чтобы пан Ярослав Качинский не угинул еще и его политичный гмах верогодный польский. Як на день дичайший. И смешно помышлять и выобразить себе таком ситуации, где бы уповцы, упа, та страшно, пришло до украинских вёх, а ей бы и поведяло: так, идем мы забиять поляков. Так и то справа. Нам поведял теперь в смартфоне мамы відомо ж, от Стефана Бандера, вже вас, ми йдемо поляків забіяч. І ви нам повинні помагати, як рольниці, іщ теж їх забіяч. Трудно виобразити, що б українці зробили з тими самими уповцями. Хоча ж то і були ті самі українці, ті самі рольниці, які пішли в ляси з пердолили з німецької поліції і пішли в ляси. Бо на початку німці то були як ратунок від росії комуністичної, яка ну, попросту ну, там, мільйонами в 60-х літах ну, попросту ну, знищила українців. І так на початку так і було. Гдиби українці і поляці, ну, принаймні як зараз, що українці, чи які не мають пінінзи, їдуть до поляків працювати, замість тих, які виїхали до праці до німців, до Великої Британії і решта. Щоб як зараз хандльовали в 90-х разом. Тобто просто ну, брача, барко-барко, так і люди. Що би зробили з тими українцями, ті ж самі українці, бо всі броню мали і в вьохах, і в лясах. Гдиби то повіділи би уповці, що ми вичинять поляку, це по яких шанки, де поляці разом з нами вальшом в УПА, АК, разом пречив тих щих, там щось там поділили. Але не було такого, не могло б того бути, бо така політика була, нестети, другі речі посполітий, буржуйський. Ну, буржуйський, ви побачите на фільми, фабулярне, яке створила та Речь Посполіта друга, 10-20 лята. Буржуйський якийсь деліріус. Примітивний буржуйський деліріус. І тиле. І порівняйте з американськими, любто з європейськими фільмами, бестселерами в тамте часи. І зараз містити нові версії, за це могли бути замордовані хлопці-катинці. То сам українська версія. Чи вона має під собом якийсь ґрунт, то й уж сонжич історикам, мав надію, що не політикам, бо політикам то не інтересно. Політикам інтересно тільки то, що інтересно, щоб гардити чим Україну. Що Сталін мордував польських офіцерів, переважно тих, але мені ще так не видає, які зажонзали кресами, тими і були колоністами, які колонізовували те креси. Не вим, може, чимось угодити українцям в тим, щоб українці против тих розшалів потім, коли то відкриє, ще не протестували, але що, а, то, ну, вони всіх єдно прийшли на креси, там, колонізовувач, а нас там поляки гнембили, до себе не приймовали, до війська.
А мы были у австрияков, а тут пришли поляцы, и мы стали еще в агуле ніким нічим, пометом якимсь там, не людьми. Як так можна, ідемо в ляси. Не было б такого, не было б и такого катыня страшного. И мы же или здрадзонных польских офицеров и жовнежей было, которых забили не только на атаке войне, там, где дивизия Познань шла тиля часу и так и не дошла, так и позосталася где-то. Половина учекла, там в доляса пошла рубеж, а половина пошла, сховала бронь своем жовнерском нуте. Бо польська і польський жонт już новий, тільки свіжуткий в Лондині, зрозуміло, що то бенче війна фашистовська з Зв'язком Радянським. Вже як це бенче Польська цавою свою силу віддавач на вальки з хітлеровцем, то вона викривавіще і тиле. А все єдно хітлеровець звичайно же. І втеди роси нападні і на польські, і на хітлеровців, і знов забіже собі. Ну, це такі хіпотетичні варіанти, для чого польська армія не вальчила так, як повинна була вальчить, принаймні, до останньої краплі крові за своїм польським. І це робили решта поляків. Так само, як і за часи Туска, так само, як і за часи Солідарності, коли о, чотири панцерних і піс, о, каргулі, о, ем, як Мілош, як і тираз. А це ж там тим Смолянськ, а це ж там та Солідарності, а це ж там та війна друга, якась там святова, там, це ж там бах-бах, хоп, już полова людей. Принаймні, ну, жидів, сидів в обозах концентраційних. А ми тут помалу так ходімо, там щось там, ну, паляться. Так, трудно, трудно. І теж для них війна так і пішла. Не всюди, так, не в Варшаві. От там пішли руси, віддали Шльонськ, пруси. І зараз хочемо збудувати для них, ну, теж рівніш, шацунок для звиклих жовнежей, для звиклих солдат. Але поляці не можуть чтить звиклих людей, жовнежей, солдат, але не чтить комуністів. Мозок ще не працює в такому гмахі християнському. Не працює, бо він сам закламований, закламаний з часів ще царських, там, де тим шістким скористав тим сам Дмовський, який засідав в Думі і який проводив своїм фашистовському політиці, бо то піаровець був, здається піаровець. І зараз його теж наслідуємо, таке ж саме ендецьке рабатство, теж здається, який відзом тільки свої емпіричні задовольнюється своє політичне натхнення і прагнення, інтереси. Не тільки. А з ким бенче польська колегувала, то їх не інтересує. У них сон той, хто дає пінензи Путін і свої імперичні ідеові, псевдоідеові інтереси, які вони називають же то націоналісти польські. Ну, смішно то просто, за сторони навіть. Як так можна поляться? Проте ж вас венці, нормальних поляків, принаймні повинно бути так, що вас венці, там в мільйонах лічби, які повинні вальчать, виходять за свій край, а не за якісь партикулярні, партійні, якісь там, ну, псевдонаціоналістичні інтереси, люб комуністичні інтереси. А в тим треба на тим знати ще. А хто бенче учив? Політиці тільки хвалям поляків. І тиля. А поляці, о, нас хвалям, то ідемо там. А де нас є ще хвалям? О, ідемо там. Хто ж дає, ідемо там. А свого нема. Того порозуміння. Хлопці бачили на то все.
їм так пшикало, зверху, на то всичко. Бачать, за кого вони крив свою отдали, виляли, пшиляли, задарма, за якісь псевдонаціоналістичних шуров і рубаків, які недостойні звання титулу поляка.